Всім привіт! Презентую вам латрушники бренду Ліварно. Оцінка. Є невеличкі забруднення та зачіпки. Є багато різних видів, забарвлень та розмірів. Матеріал бавовна. З розміром 70 на 140 см буде 7 одиниць. З розміром 30 на 40, 30 на 50, 50 на 90, 50 на 100 та 65 на 120 см буде по 5 одиниць. З розміром 50 на 50 та 50 на 70, 100 на 150 буде по 1 одиниці. Всього в лоті 35 одиниць. Вартість лоту 2560 гривень. Собівартість 1 одиниці 73 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!